позачергова сесія Харківської обласної ради. Депутати проголосували за звільнення голови Артура Товмасяна, який надав заяву про складення ним повноважень. На порядку денному питання про призначення нового керівника. Депутати висунули одну кандидатуру. Нею стала Тетяна Єгорова-Луценко, заступник голови обласної державної адміністрації. Шляхом таємного голосування кандидатуру підтримали 75 депутатів. Закликаю вас, як депутатів, працювати злагоджено для того, щоб наша Харківщина знову почала займати перші лідіруючі позиції в Україні. Як це було завжди, як це було до цього, ми повинні цього прагнути. У нас для цього є дуже великий регіональний потенціал. В нас для цього є надійні партнери. Надійні партнери, я маю на увазі Харківську обласну державну адміністрацію, Харківську міську раду, районні державні адміністрації, районні ради. У планах голови обласної ради відродження промисловості, агропромислового комплексу та підтримка медицини. Також Тетяна Єгорова-Луценко повідомила, що налаштована на співпрацю з головами районних адміністрацій. І для цього регулярно здійснюватиме робочі поїздки в область. Я думаю, дуже важливим питанням нагальним є це приведення до ладу ті комунальні підприємства, яких майже понад 200 на сьогодні є, або проводити там оптимізацію, або підходити по-іншому в менеджменті. Ці питання є ключовими, скажімо так, якими я буду займатися вже завтра. Юлія Біла та Ігор Луханін, Харківські Звістія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.